Боже, не літості, лютості. Боже, не ласки, а мсти. Дай розірвати нам путаці, ретязі ці рознести. Дай нам серця неприкаяні, дай стріпіхати із тогнів, дум смолоскипи розмаєні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 ревом порвемося в лед. Бач, розсвітається зарево, хай і на смерть, а вперед. Благословена, хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити, перечекані століть. Боже, розплати шаленної, Боже, шаленої мсти, лютості всенаученої, нам на все час відпусти.